Це локація танців. Учні молодших класів відпрацьовують перші рухи. А це локація військових, де представники сил спеціальних операцій демонструють техніку та озброєння. Тут школярі приміряють військові каски, бронежилети, окуляри. Мені сподобався шлем і наушники, дуже прикольні. І машина дуже сподобалась, така прикольна, велика. І шини дуже великі. Я міряв наушники, які не пропускають великі звуки, а маленькі наоборот збільшують. Я ніколи не бачив таких наушників, і мені дуже сподобалися гумор армійців. Можливо, в житті буду захищати країну. Офіцер групи зв'язків з громадськістю Олег Фугело каже, у ярмарках професії демонструють техніку та озброєння не вперше, та вперше беруть участь у подібному заході в школі. Дітлахам, які тільки починають свій шлях і навчаються, я думаю, що буде дуже цікаво і, можливо, у майбутньому буде як стимул для подальшого розвитку і навчання. І, можливо, хтось зацікавиться якраз службою в Збройних силах України або безпосередньо в силах спеціальних операцій. Кінологи разом із службовими собаками демонстрували свою майстерність у виконанні команд. Рятувальники демонстрували роботу пожежної машини, поліцейські амуніцію. Такий захід дітям потрібний, каже інспектор відділу зв'язків з громадськістю Андрій Капура. Ми їм показуємо спеціальні наші засоби, автомобіль. Це їм надзвичайно цікаво. Також під цих заходів ми наголошуємо на особистій безпеці та дотримання правил дорожнього руху. На уроках математики діти нині власноруч робили кольорових істинних рубаків, розповідає вчителька Дарія Матвійцова. Додає, так хочуть поєднати теорію із практичним її втіленням. Наше завдання сьогодні обґрунтувати, як саме утворюється полімер на практиці, щоб вони розуміли, що саме таке є поняття полімеризація. І для того, щоб вони розуміли, як утворюються саме ті черв'ячки, які вони дуже всі сильно люблять, кольорові, солоденькі в пачечках. Директор школи Олег Савицький каже, день знань у 12-й школі відбувся в інтерактивній формі. Діти не є просто активними, пасивними споглядачами, вони є активними учасниками на кожній локації. Можуть доторкнутися, можуть взяти участь у майстер-класах, які проводять викладачі і наші запрошені гості. Знайомляться з світом професій, їм цікаво це. Ці нові форми роботи стимулюють дітей до навчання. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.